Черкаські «Мавпи» продовжують пошуки центрового. Про це під час післяматчевої конференції заявив головний тренер команди Максим Міхельсон. Нині цю позицію закриває американець Марвін Джеферсон. Однак, за словами тренера, одного гравця на роль бігмена замало. Замінити ж Марвіна ніким. Новачок Марко Попович, який мав підстрахувати команду на цій позиції, вибув на невизначений період через травму. Напередодні ж через ушкодження «Мавпи» на півроку лишив ще один центровий – вихованець клубу Дмитро Скапінцев. Тому позиція великого у черкащан все ще вакантна. Тільки ми вбираємо Марвіна Джеферсона з площадки, у нас одразу ж відбувається провал, або як тільки він трохи підсаджується, ну, встає, у нас одразу ж виходить провал. Ищем большого, к сожалению, рынок нам, как скажем так, вот это отношение, да, соотношение тех денег, которые мы можем предложить, и то, что нам может предложить рынок, к сожалению, сегодня того игрока, которого бы мы хотели увидеть в составе, который бы нам действительно помогал, хотя бы на этот период, пока мисс восстановится Скапинцев, мы найдем.